У районі міської лікарні мешканцями Бердичева помічено підозрілу особу, котра пропонує дітям взяти участь у відомих пісенних і танцювальних шоу, виявляючи при цьому до них нездоровий інтерес. Останнім часом одного й того самого чоловіка бачили біля різних будинків, що по Житомирській, а також поблизу 15-го ліцею. Ми звернулись за коментарями до міського відділу поліції, працівники якого справді днями зареєстрували повідомлення про те, що у під'їзді незнайомий чіплявся до дівчини. Поліція нині розшукує, встановлює особу чоловіка. Даному чоловіку на вигляд 30-35 років, одягнутий в шорти, синю футболку і така особлива прикмета, без передні зуби надщербнуті. Кому хоч щось стане відомо про місце перебування даної особи, прохання повідомляти у поліцію. Прохання мешканцям міста Бердичева та району, якщо щось стане відомо про вище описаного громадянина, щоб повідомив нам по телефону 211-44 або 102.